Добрий день, шановні колеги. Добрий день, шановні учасники онлайн-трансляції. Ми готові розпочинати вебінар, присвячений переможцям конкурсів, організованих Національним фондом досліджень України. І я передаю слово першому заступнику виконавчого директора з питань грантової підтримки Кузнєцову Андрію Олеговичу. Андрій Олегович, будь ласка. Дякую, Олександру Олександровичу. Шановні колеги, доброго дня. Перш за все, маю представити тих учасників сьогоднішнього вебінару, які будуть представляти фонд і послідовно довести до вас позицію фонду щодо укладання договорів з переможцями конкурсів 2020-2021 року, в цьому 2023 році. Цей вебінар будемо проводити ми вдвох, і разом зі мною цей вебінар буде проводити начальник управління грантової підтримки Берегова Тетяна Дмитрівна. Ви всі зараз її бачите. Саме вона скоординовує та керує роботою наших кураторів, які здійснюють безпосередній контакт з переможцями конкурсу. І доводять позицію фонду щодо підготовки договорів та відповідних документів до договорів. А також маю вам нагадати, що в 2022 році, це саме тоді, коли ми мали укласти з вами договори, ця подія не відбулася внаслідок того, що кошти, передбачені на фінансування наукових досліджень і розробок, були спрямовані в резервний фонд України, і жоден з проєктів протягом 2022 року не був профінансований фондом, частково, що ці кошти були спрямовані саме на першозахист нашої держави від російської агресії. І саме в цьому році, завдяки всебічної підтримки Кабінету міністрів України, Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій, Міністерства фінансів, Міністерства освіти і науки України, нашої наглядової ради, наукової ради, вдалося переконати центральні органи державної влади в тому, що наука має бути профінансована. І в бюджет цього року заклали ті суми, які, умовно кажучи, знайшли можливість закласти для фінансування, в тому числі тих проєктів, які в нас були переможцями 2020 і 2021 року. Сьогоднішній вебінар в нас буде проходити і складатись з трьох основних блоків. Перший блок – це організаційна правові засади договірної роботи в 2023 році. Тут ми детально зупинимось, чому саме в цьому році сформовано такі вимоги до договорів, до кошторисної документації, на чому ґрунтується фонд, з чого виходить позиція щодо унормування фінансування наукових досліджень і розробок. Наступний блок стосується саме формування кошторисної вартості проєкту. А тут ми зупинимось на кожній із статей видат і детально пояснимо, що саме ми вимагаємо і яким чином ви маєте підготувати документи і подати проєктні документи вчасно до фонду для того, щоб вони були розглянуті нашою науковою радою. І останнє – це методичні підходи до здійснення контролю за реалізацією грантових проєктів. Якщо ви знаєте раніше, це для переможців конкурсу підтримка досліджень провідних і молодих вчених. В нас фінансування здійснювалось в межах двох етапів, в межах календарного року. А зараз це буде здійснювати в межах одного етапу. І на фонд, на дирекцію фонду покладається функції щодо здійснення контролю саме за реалізацією проєктів. Ми зупинимось і скажемо вам, які заходи контролю будуть передбачені протягом виконання цього етапу. А також маю довести до вас регламент сьогоднішнього вебінару. На доповіді ми передбачили, що це буде приблизно до півгодини. І далі ми залишимо 10-15 хвилин для відповідей на ті запитання, які можуть надходити від вас
протягом сьогоднішнього вебінару. Ці запитання ви можете формувати на офіційній сторінці Facebook нашого фонду. Ці питання будуть сформовані, опрацьовані. І найбільш типові питання, які будуть повторюватися і мати таке принципове значення для підготовки договірної документації, ми дамо протягом проведення цього вебінару. Решта питань обов'язково знайде відповідь після проведення цього вебінару, і відповідь на ці запитання ми розмістимо також на нашій офіційній сторінці. Тож, якщо протягом цього вебінару, протягом певних моментів, які ми будемо висвітлювати, будуть виникати у вас додаткові запитання, формуйте їх, пишіть на офіційній сторінці фонду в Фейсбуці. Ну і перше, я хотів би зупинитись на тому, що особливості укладання договорів грантоотримувачів в цьому 2023 році. Перша особливість, і вона не мало важлива, це термін реалізації проєкту. У цьому році реалізація проєкту здійснюється в один етап протягом 7 місяців. А це не 9, не 12 місяців, які були передбачені у календарних планах. І на це є певні причини і обставини. Річ в тому, що саме, так скажемо, зменшення термін виконання проєкту пов'язано з тим, що договори затверджує, а підписує договори голова наукової ради. Сталося так, що наприкінці 2022 року збіг термін повноважень нашої наукової ради. В вересні місяці нашою наглядовою радою, ідентифікаційним комітетом Кабінету міністрів України були проведені перевибори, додаткові вибори членів нашої наукової ради, а 23 лютого вже цього року відбулось засідання Національної ради з питань науки і технологій. І на цьому засіданні протоколом номер 5 було затверджено новий склад нашої наукової ради, який вчасно саме було подано всі документи щодо затвердження цього нового складу до уряду України. Наразі ми очікуємо розпорядження, яким буде схвалено склад, новий оновлений склад нашої наукової ради, і ми можемо приступити до процесу укладання договорів. Тому що це перша особливість – це зміна термінів реалізації проєкту. Друга особливість, на якій хотів би зупинити вашу увагу, що потребувало значного часу переопрацювання кошторисної договірної документації, виходячи з вимог уряду України щодо ефективного використання державних коштів в період воєнного стану. Мова йде про те, що держава наголошує на тому, що сьогодні ми маємо ефективно, раціонально і цільово використовувати державні кошти. Ми виробляли певні підходи, погоджували ці підходи перед тим, як довести до вас, яким самим чином Національний фонд досліджень, з одного боку, забезпечивши виконання тих завдань, які визначені в межах кожного із проєктів, забезпечить саме дотримання оцього ефективного, раціонального та цільового використання державних бюджетних коштів. Наступна обставина, яку теж ми маємо зазначити, це зміни, що відбулись в нормативному полі, яке регулює питання грантової підтримки. Так сталося, що наприкінці 2022 року суттєво змінилась основна нормативна правова база. Були внесені зміни в базовий закон, це закон України про наукову, науково-технічну діяльність, в низку підзаконних нормативно-правових актів, зокрема в той порядок відбору і використання, порядок формування та використання коштів Національного фонду досліджень. І саме це вплинуло на те, що змінились підходи к договорної роботі. І нарешті, але не менш важливо, чимало команд проєктів, які визнані переможцями конкурсів Національного фонду досліджень, було вимушені змінити місце офіційного перебування, втратили базу досліджень.
Ну, і навіть сталося так, що втратили певних виконавців колег, з якими працював. На що це може сказатись? Річ в тому, що іноді так стається, що продовжити виконання досліджень, втративши основну наукову базу, неможливо. Тому дирекції Національного фонду досліджень протягом 2022 року здійснювався постійний моніторинг стану, в якому стані знаходяться наші грантоотримувачі, чи можуть вони зараз, виходячи зі складу команди, наявності наукової бази, виконати ті завдання. І ми сподівалися на те, що хоча б в якійсь мірі нам вдасться профінансувати наші дослідження і розробки протягом минулого року. Але так сталося, що розпочнемо це фінансування вже з початку цього року. Далі я хотів би надати слово Тетяні Дмитрівні, і саме другий блок – це основні засади і підходи к нашій договірній роботі, яка вона зараз сповістить. Будь ласка, Тетяна Дмитрівна, вам слово. Доброго дня, шановні учасники вебінару. Наразі Національний фонд досліджень України приступає до опрацювання та укладання договорів із переможцями двох конкурсів. 98 переможців конкурсу «Підтримка досліджень молодих та провідних вчених» та 56 переможців по конкурсу «Наука для безпеки і сталого розвитку України». У варіанті паспорту бюджетної програми фонду на 2022 рік було закладено фінансування у розмірі майже 790 мільйонів гривень. Враховуючи умови, в яких ми всі зараз перебуваємо, на 2023 рік держава надала на вказані грантові цілі трохи більше 460 мільйонів гривень, які розподілені між конкурсами в значеннях, які ви можете бачити зараз на цьому слайді. Зараз я зупинюсь на ключових принципових позиціях, які були покладені в процес опрацювання договірної документації у цьому році. Розпочну я з вимог до складу авторів проєктів по двом конкурсам. Необхідно чітко дотримуватись числових показників щодо складу виконавців. По конкурсу «Підтримка досліджень провідних та молодих вчених» це колективи авторів проєкту в складі від 2 до 7 дослідників, які можуть працювати в одній установі або в декількох установах, організаціях, підприємствах. Що стосується конкурсу «Наука для безпеки і сталого розвитку України», це колективи авторів проєкту у складі від 3 до 7 дослідників. Колектив може складатись з науковців, які представляють одну установу, організацію, а також із науковців, які працюють у різних установах. Якщо плануються зміни до складу авторів проєкту, то подаються ще додаткові документи. Це заява від вченого, якого пропонується виключити зі складів авторів проєкту, заява, CV, копії підтверджуючих документів від вченого, якого пропонується включити до складу авторів проєкту. А саме, диплом про присудження наукового ступеня, довідка з місця роботи наукового керівника проєкту. Також до інші документи, які підтверджують досвід вченого за проблематикою проєкту. Хочу наголосити, що під час виконання проєкту науковий керівник або будь-який виконавець проєкту може працювати в закордонних установах з отриманням грошової винагороди не більше 3 місяців сумарно на рік. І в цей час не можуть отримувати заробітну плату або інші виплати з грантових коштів фонду. Звертаю вашу увагу, що загальний обсяг непрямих витрат, а саме витрат, які прямо не пов'язані з проведенням наукових досліджень і розробок, але є необхідними для забезпечення повноцінного виконання наукового дослідження і розробки, не можуть перевищувати граничного розміру, які визначені умовами конкурсу. Що стосується оплати
праці персоналу, які будуть задіяні в обслуговуванні договору про виконання наукового дослідження і розробки за рахунок грантової підтримки. Зокрема, це працівники фінансових служб, працівники юридичних служб тощо, то такі витрати за конкурсом «Наука для безпеки людини і сталого розвитку України» можуть становити не більше 30% від загального обсягу статті витрат непрямі витрати. Зараз зверну увагу на два основні додатки до договору. Це календарний план та технічне завдання. Календарний план та технічне завдання мають чітко відображати зміст заявки на одержання грантової підтримки. Індикатори виконання, які передбачені у заявці на одержання грантової підтримки, мають відповідати вимогам та формату фундаментального прикладного наукового результату відповідно до Закону України про наукову і науково-технічну діяльність, а також потреби визначені кількісних характеристик по означенням індикаторам. Науковий результат може бути у формі звіту, опублікованої наукової статті, наукової доповіді, наукового повідомлення про науково-дослідну роботу, монографічного дослідження, наукового відкриття, проекту нормативно-правового акта, нормативного документа або науково-методичних документів, підготовка яких потребує проведення відповідних наукових досліджень або містить наукову складову. Також хочу звернути увагу до підписання самого договору. Підписантом договору на надання грантової підтримки є керівник установи організації, і у разі його відсутності право підпису покладається на особу, якій таке право надається на підставі наказу або розпорядження. Тому звертаємо увагу, що в такому випадку ви маєте надати до фонду копію такого наказу або розпорядження. Назва установи і організації в договорі зазначається відповідно до офіційної назви, вказаної в статуті або в положенні. Дякую, Тетяна Дмитрівна, за готову доповідь. Це був перший блок, а саме нормативно-організаційно-правові засади укладання договорів на надання грантової підтримки в цьому році. Якщо підсумовувати, я стисла декілька основних аспектів, теж хотів би додати. А перш за все, я хотів би зосередити вашу увагу на формуванні двох таких документів, як календарний план і технічне завдання. В календарному плані, де ви будете визначати індикатори досягнення результатів, індикатори успішності виконання проєкту, звертайте увагу на формат представлення тих результатів. Цей формат має вкладатись в формат або фундаментального, або прикладного наукового дослідження результатів, прикладного або фундаментального наукового дослідження, які призначені законом України про наукову і науково-технічну діяльність. Тобто не можна в результаті визначати індикатори, визначати процес, провести дослідження, здійснити аналіз, встановити взаємозв'язок і таке решта. Там має чітко вказуватись той результат якісний, який відповідає формату прикладного або фундаментального наукового дослідження. Також, будь ласка, звертайте увагу на ваші заявки, що ми робимо і що буде робити кожен куратор проєкту. Ми будемо звіряти кількісні показники виконання. Якщо позначено у вас в проєкті написати, підготувати та розмістити, подати 12 публікацій, із них 5 публікацій в першому та другому кварталі, будь ласка, поставте кількісні показники. Кількість статей, тому що аналізуючи попередньо надіслані нам проєкти календарних планів, в результатах індикатора виконання статті у наукових виданнях чітко мають бути позначені, які це видання,
Якщо це видання, які входять до міжнародних наукометричних баз даних, чітко поставити видання першого, другого, третього кварталу. Якщо це національні наукові фахові видання категорії А, Б, до яких кількість статей, чітко поставити кількість тест-доповідей, патентів, решта. Тобто результат має бути вимірюваний. Індикатори мають містити як якісні, так і обов'язково кількісні показники. Тому що на виході вже за результатами виконання, коли ми будемо аналізувати ваші звіти, ми могли чітко встановити, наскільки чітко ви дотримувались тих індикаторів, які були визначені на старті саме в вашій заявці. Ну і в цьому році ми дещо уніфікували процес підготовки, розуміючи те, що майже кожен проект буде зазнавати суттєвих змін. Ці зміни будуть стосувати зміни виконавців проєктів. Ці зміни будуть стосуватись майже кожної статті кошторису, тобто фінансової частини проєктів. І для цього ми запропонували вам певний зразок листа обґрунтування змін, який ви отримали через наших кураторів. Для того, щоб нашій науковій раді було простіше опрацьовувати і розуміти, що саме спонукало внести ті або інші зміни до кошторису або до складу виконавців проєкту. Кого ми вводимо? Кого виводимо, на яких підставах, наскільки ця заміна буде ефективна. Якщо ми здійснюємо перерозподіл фінансування в межах кошторису, на підставі чого ми робимо. Тобто кожна позиція зміни, відповідно до тієї заявки, яку ви подавали, має бути обґрунтована. І якщо, знову таки, уніфікувати цей процес, ті рекомендації, які ми надали у вигляді зразка, ви вибираєте лише ті позиції в наших рекомендаціях, по які ви будете змінюватись. Тобто та позиція, яка змінюється, вона залишається, і структура цього листа зберігається відповідно до тієї послідовності, яку ми вам запропонували. А зараз я хотів би перейти до найбільш такої складної частини нашого вебінару, а саме це підготовка кошторису витрат проєкту із необхідними розрахунками та обґрунтуваннями, які мають здійснюватись, знову таки, я повторююсь, з обов'язковим дотриманням щодо цільового, раціонального та ефективного використання бюджетних коштів. На що ми спиралися? Звісно, ми спиралися на закон України як базу про наукову і науково-технічну діяльність. Наступний документ – системоутворюючий документ щодо формування кошторисної частини проєктів. Це порядок формування та використання коштів Національного фонду досліджень. А також 710 постанова Кабінету міністрів України щодо ефективного використання бюджетних коштів. Ця постанова була затверджена ще в 2016 році, але багато змін до цієї постанови було внесено саме в останній рік, і ці зміни пов'язані з воєнним станом, в якому зараз перебуває Україна. І тому оці три документи, вони були системоутворюючими для того, щоб підійти до тих пропозицій і засад щодо формування кошторисної вартості проєкту. Перша стаття витрат – це стаття оплата праці. Як ви всі добре знаєте, участь у виконанні досліджень і розробок, які фінансуються за рахунок грантової підтримки Національного фонду досліджень, можливо на засадах або строкового трудового договору, або на умовах укладання з виконавцем договору цивільно-правового характеру. Для того, щоб нам оцінити, наскільки ефективно ви підходите до формування витрат за цією статтею, а саме ґрунтуючись на 36 статті Закону України про наукову і науково-технічну діяльність, яка регулює оплату і стимулювання праці вчених.
Тут ми виходили з того, що відповідно до норми цієї статті базового закону, оплата праці дослідників, які здійснюють дослідження в межах роботи в закладах вищої освіти, які підпорядковані Міністерству освіти і науки України, також наукові установи, які теж є підпорядковані Міністерству освіти і науки України, керуються нормами наказу 557 від 26.09.2005, в якому чітко позначена структура оплати праці, саме за строком трудовим договором. І якщо ви подаєте обґрунтування по оплаті праці до економічного обґрунтування, зверніть увагу, це перша таблиця. Всі надбавки, доплати за науковий ступень, вчене звання мають бути обґрунтовані. Що мається на увазі? Мається на увазі те, якщо ви прописуєте тут, скільки людина місяців має відпрацювати той або інший виконавець проєкту, його посадовий оклад, доплата за науковий ступень, вчене звання, доплати мають відповідати рівню оплати праці, яка діє в вашій установі. І, звісно, вона відповідає цьому наказу Міністерства освіти і науки 557-му. Також, якщо у вас введено інші надбавки або заохочувальні виплати, ви маєте їх теж включати і обґрунтовувати. Але при цьому посилатись на положення про преміювання або певний додаток до колективного договору, де чітко встановлені граничні межі таких виплат і надбавок. Такі обмеження існують як для закладів вищої освіти, які входять до системи Міністерства освіти і науки, а також які скеровуються діяльністю Національної президії Національної академії наук. Для президії Національної академії наук це розпорядження 37 від 21.01 від 21 року, це 263-я. Розпорядження, якому теж встановлена тарифна сітка, надбавки, все, що стосується оплати праці. Це перша таблиця до, якщо виконавець зараховується до виконання проєкту на підставі строкового трудового договору. Якщо інша позиція – це договір цивільно-правового характеру. Як у разі укладання договору цивільно-правового характеру на виконання наукового дослідження і розробку, ви складаєте і обґрунтовуєте оплату праці відповідно до переліку кількісно-якісних параметрів. Тут теж я хотів зупинитись і дещо пояснити. Річ в тому, що для закладів вищої освіти, які входять до системи Міністерства освіти і науки України, є чітка норматива, кожен заклад вищої освіти затверджує норми часу, які витрачаються для проведення наукової роботи. Є і ці норми часу, вони залежать від, вони прив'язані або до часу роботи професора, доцента, кандидата наук, доктора наук, і чітко прописано. Написання наукової статті в міжнародній наукометричній базі даних, підготовка розділу монографії, воно вимірюється в годинах і в умовних друкованих аркушах. Якщо ми позначаємо перелік кількісних якісних параметрів, ми чітко маємо вказати, тому що договір цивільно-правового характеру – це нормативний документ, в якому позначаються саме вимірювані види робіт. Чітко позначено, за що саме людина отримує заробітну плату. Які якісні і кількісні параметри в цьому договорі, і ці параметри мають перегукуватися з тими завданнями по дослідженню, які визначені в вашій заявці. Знову таки, загальна порада. Не пишіть процеси. Тут має бути вимірюваний результат. І середня зарплата за місяць, яка теж виходячи з того, які саме види робіт людина виконує, наскільки це, так скажемо, структура оплати праці обґрунтована, виходячи із норми оплати праці, яка і тих
кількісних параметрів, які затверджені за певний вид робіт, а саме наукових робіт, діють в вашій установі. На цей документ ви теж маєте послатись і обґрунтувати граничний розмір оплати праці, саме ґрунтуючись на оцих двох базових речах. За договорами ЦПХ показники мають бути вимірювані, і вони мають ґрунтуватись на нормативному акті, який встановлює витрати, фінансові витрати за здійснення відповідних обсягів робіт, які діють в межах вашої установи. І тим самим ми дотримуємось статті 36 Закону України про науково-науково-технічну діяльність, а саме щодо раціонального використання коштів в межах такої статті витрат, як оплата праці. Переходимо до іншої статті витрат, це матеріали та спецустаткування. Перед тим, як підходити до визначення підходів за цією статтею, працівниками дирекції, а саме відділом фінансування грантових проєктів, було здійснення фінансовий моніторинг, ціновий моніторинг по позиціях, що стосується наукового обладнання та устаткування, і по матеріалах. Є різні, так скажемо, підходи до вимірювання зміни цих проведення цього цінового моніторингу, але в середньому ми вийшли на те, що по деяких позиціях навіть не змінилася ціна, виходячи з того, що в заявці вона була закладена занадто вище, ніж вона відповідала рівню 2020 року. А по деяких позиціях ціна змінилась до 30%. І тому постало питання, яким чином діяти сьогодні, тому що якщо змінилася ціна на обладнання, а ви закладали певні витрати на це обладнання, ми запропонували від себе, певний підхід, який ґрунтується на трьох позиціях. Перша позиція. Ви можете здійснити перерозподіл фінансування з інших статей витрат для того, щоб придбати необхідне наукове обладнання та устаткування або матеріали, які необхідні для проведення дослідження. Друга позиція. Ви можете розглянути можливість придбання аналогів, тобто більш дешевого обладнання, яке сьогодні присутнє на ринку України. І третій варіант – це розглянути можливість використати центри спільного користування наукового обладнання. Тобто всі ці три варіанти можливі, але обираючи кожен з варіантів, ви маєте чітко його позначити і обґрунтувати в листі обґрунтування, який буде розглядати наша наукова рада. Також, знову-таки, позиція щодо ефективного використання коштів державного бюджету до кошторису в разі, якщо вам планується придбання обладнання і устаткування вартістю понад 200 тисяч гривень за одиницю, вам необхідно подати дві цінові пропозиції, і тут немає нічого такого, ця норма, вона виходить відповідно до закону про здійснення державних закупівель. Також щодо планування витрат за статтями матеріали та спецустаткування, ми хотіли звернути увагу на декілька суттєвих речей. По-перше, на постанову Кабінету міністрів України від 09.06.2021 року номер 590 про затвердження порядку виконання повноважень Державної казначейської служби в особливому режимі в умовах воєнного стану. Про що йдеться? Придбання матеріалів та наукового обладнання устаткування віднесення до третьої черги казначейського обслуговування. Третя черга казначейського обслуговування у випадку відсутності коштів на державному казначейському рахунку може призвести до того, що ви це обладнання, вам казначейська служба України пропустить платежі вашої установи по цьому обладнанню з певною затримкою. Ці затримки можуть бути різні, вони різні по регіонах, вони різні в залежності від самих установ і організацій, але така затримка на сьогодні присутня. Про що йдеться? Йдеться про те, якщо ви плануєте в межах ваших проєктів здійснювати закупівлю обладнання та устаткування, приступайте до формування закупівельних процедур вже зараз.
Готуйте технічну документацію до оголошення тендерів. Готуйте, ведіть перемовини з постачальниками або виробниками цього обладнання. Ведіть перемовини з контрагентами для того, щоб ви могли завчасно оголосити тендери і провести платежі, здійснити платежі і отримати це обладнання протягом терміну виконання договору. Тобто протягом 7 місяців, які ви даються на проведення вашого дослідження. Ну, така порада, що розпочинайте роботу з планування закупівель по обладнанню, устаткуванню і матеріалам вже зараз. Наступна. Це стаття витрат, яка стосується службових віддаячів. Знову таки, ми тут посилаємось і будемо перевіряти ті пропозиції, які будуть надаватися від вас відповідно до постанови Кабінету міністрів від 02.02.2011-98, суми та склад витрат, які на відрядження, та інструкції про службове відрядження, затверджені наказом Міністерства фінансів України від 13.03.98. Але знову тут, виходячи з сьогоднішніх обставин, ми спираємось ще на постанову Кабінету міністрів 710. Про що йдеться? Йдеться про те, що в цій постанові наводиться певне обмеження щодо планування особливо закордонних відрядження. Як ви знаєте, всі закордонні відрядження мають погоджуватись з центральним органом державної влади, та їх кількість має бути скорегована. Річ в тому, що ми виходили з того, в межах реалізації проєкту доцільно розглядати в сьогоднішніх умовах відрядження, які стосуються саме з проведення експериментальної частини дослідження. Інформації, матеріалів, обрахунків, випробувань, обговорювання певних частин дослідження. Участь в конференціях, семінарах, вебінарах ми радимо проводити в онлайн-форматі. Витратити кошти в сьогоднішніх умовах на участь в конференції, надрукувати тези, і щоб взяла в цьому участь 3-4 виконавці проєктів, нам здається занадто неефективно з точки зору витрачання державних бюджетів. Тим більше ми дотримуємось виключно постанови Кабінету міністрів 710 і її нормативної частини, яка стосується унормування питань щодо фінансування службових відрядження. Наступна, не менш така важлива стаття витрат – це непрямі витрати. Вся стаття витрат складається з декількох складових. Це складові, які стосуються в нас комунальних витрат, це складова, яка стосується оплати праці адміністративного персоналу. А теж зупинюсь більш детально на кожній із підскладових цієї статті витрат. Що стосується комунальних витрат, ми теж виходимо виключно тут з нормативної бази. Саме стаття 10 порядку формування та використання коштів Національного фонду досліджень. Цій статті чітко позначено, що не допускається спрямування бюджетних коштів на оплату посередницьких послуг, підготовку проєктної документації на одержання грантової підтримки, а також здійснення витрат на отримання установ, організацій, в тому числі тих, що є учасниками проєкту. Тобто фонд взагалі не може здійснювати фінансування на утримання організацій та установ. Це чітка позиція, яка прописана в законі. Виходить так, що кожна із ваших установ організацій затвердила кошторис, якому чітко покриваються витрати. Немає сенсу, з якої статті витрат. Це загальний фонд чи спеціальний фонд, але в кошторисі чітко позначено. Там може бути одна, дві, там декілька державних бюджетних програм, за рахунок яких перекриваються витрати на водопостачання, теплопостачання, електрику, решта. Виходячи з цієї норми закону, ми можемо фінансувати комунальні витрати
які пов'язані виключно з придбанням вами наукового обладнання або устаткування, яке не було передбачено ще, коли розраховувалися ці витрати і закладались кошторис вашої організації установи. Тому що будь-які такі витрати будуть вважатись як витрати на утримання установи, що не допускається законодавчо. І саме з цього ми виходимо, і це стосується і експлуатаційних витрат. Якщо ви зможете довести, що ці експлуатаційні витрати не є витратами на утримання вашої установи і обґрунтуєте, і ці обґрунтування будуть підпиратись нормативними актами і доведенням, а такі проекти кошторису ми будемо розглядати і виносити на розгляд нашої наукової ради. Обов'язково в економічному, фінансово-економічному обґрунтуванні, який є кошторисом, ви маєте чітко вказати експлуатаційні витрати, розрахунки провести теплопостачання, яка площа, яка кількість осіб, виходячи з перебування там вода, електрика, як буде задіяна для виконання проєкту. Також врахувати, що передня сума, які закладались, вони закладались, виходячи з того, що вони зачіпали в нас березень, квітень місяць, коли було ще опалення, опалювальний період. І виходячи з того, що в нас ці два місяці випадають, то ці суми теж не можуть враховуватись, і ваші кошториси відповідно до цього будуть скоригувати. І обов'язково кожна стаття витрат по комунальці. Якщо це електрика, наводити, який прилад використовується, який не був передбачений і не встановлений, скільки він споживає. І там приклади, вони містяться і в рекомендаціях, і в листі, які ми надавали до проведення цього вебінару. Кожна стаття витрат має бути економічно обрахована, виходячи з цін, тарифів та норм споживання електрики, тепла, пару, води, будь-яких носіїв, які використовуються задля проведення ваших наукових досліджень і розробок. Я раз буду наголошувати на тому, що не допускається витрати на утримання ваших установ і організацій. Ми фінансуємо лише витрати, пов'язані з проведенням наукових досліджень і розробок. Далі це вже ми переходимо до третьої частини нашого вебінару, а саме ті контрольні заходи, які фонд буде вживати для моніторингу саме цільового, ефективного та раціонального використання бюджетних коштів на проведення і організацію проведення наукових досліджень і розробок. Знову таки, звертаємо вашу увагу, що порядком виконання повноважень Державної казначейської служби в особливому режимі воєнного стану визначена черговість розрахунків, про це я вже казав. Тобто, ще раз, наша порада така, що приступайте до планування закупівель наукового обладнання, устаткування і матеріалів вже зараз. Наступне, також правлінням Національного банку було внесення зміни про роботу банківської системи в період запровадження воєнного часу. Це 18-та постанова. Вона стосується закупівлі валюти, якщо ви будете, ну, плануєте закупівлю наукового обладнання та устаткування у постачальника поза межами України. Теж зверніть увагу на цю постанову, там є нюанси, які стосуються закупівлі іноземної валюти для здійснення цієї процедури. Наступне. Теж не маловажливий факт. З моменту запровадження воєнного стану в нас існує пряма заборона щодо здійснення закупівель в постачальників і виробників, резидентів Білорусі та Російської Федерації. Сформований санкційний список таких підприємств і організацій,
І ви, перш за все, маєте перед тим, як вести перемовини щодо або брати ці нові пропозиції, перевірте, будь ласка, чи внесена цю фірму в цей список, який входить до, ну, на які, ну, на організації, які покладені санкційні обмеження відповідно до указу президента про застосування персональних спеціальних економічних та обмежувальних заходів санкцій. Тому що ми також ще додатково будемо перевіряти, щоб не сталося так, що ви надасте нам оці цінові пропозиції, і в цих цінових пропозиціях будуть стояти в нас фірми, на які покладено певні санкційні обмеження. Ну, нарешті, це основне все, що я хотів би довести свою частину з приводу по цьому вебінару. І зараз тут виникло багатенько запитань, які 38 запитань, які в нас поступили від вас, на решту з них спробуємо відповісти зараз, а решту перенесемо на відповідь через Facebook. Запитання перше. Если у нас по НФДУ зарплату получают люди только через трудовые угоды, то зачем заполнять табличку с закладами и надбавками? Речь в том, что заполнивать табличку с окладами и надбавками необхідно для того, щоб ми подивилися, чи відповідають вони 557-му наказу Міністерства освіти і науки або постанови президії Національної академії наук 37. Які надбавки, в якому розмірі, тобто все це перевіряється. Структура заробітної плати перевіряється, звіряється на нашим відділом фінансування грантових проєктів відповідно до тих норм, які визначені для системи Національної академії і Міністерства освіти і науки України. Наступне запитання. Як має проводитись зарахування виконавців в залежності від відбору за наказом МОН і за договором ЦПХ при заповненні таблиці 3.6.1 обґрунтування заробітної плати? Дивіться. Відповідно до про порядку конкурсного відбору та фінансування Національним фондом досліджень проєктів виконання з наукових досліджень і розробок, грантоотримувач визначає, яким чином він буде виконувати дослідження. То він виконавців буде зараховувати за строковим трудовим договором або за договором цивільно-правового характеру. Це питання визначається вами особисто, узгодження з керівництвом вашої організації, установи. І тут вам надається право визначити, яким чином. Єдине, що, ну, я не сказав, але зараз, вибачте. Зараз позначу, яка відмінність від страхового до трудового договору від договору ЦПХ в організаційному плані. Відповідно до трудового законодавства, договір цивільно-правового характеру не передбачає представлення власникам бази для здійснення цієї роботи. Тобто керівництво вашої організації, якщо ви зараховуєте виконавців за договором ЦПХ, не зобов'язано надавати вам базу для здійснення цього дослідження. Така ось норма існує. Тому вирішувати питання, яким чином зараховувати виконавців, приймайте самостійно, виходячи з системи оплати праці, яка діє в вашій установі, а також за погодженням з керівництвом закладу вищої освіти або наукової установи. Третє запитання. Якщо у заявці зазначено, що кошти передбачені на відрядження для відвідування конференції, чи можна оплату внеску поставити в інший
витрати чи відрядження. Дивіться, в нас виходить так, що орнесах – це інші витрати. Орнесах – це інші витрати, і тут виходить так, що ви здійснюєте перерозподіл між статтями витрат. Якщо це вкладається в те, що у вас в ту норму, що непрямі витрати не будуть перевищувати прямі витрати в межах 15%, тобто ви берете кошти з прямих витрат, переносите в інші витрати, тим самим зменшуючи загальний обсяг цієї статті. Якщо зберігається ця пропорція між прямими і непрямими витратами, то, в принципі, оцей організаційний внесок ви можете перенести в послуги, в інші витрати і здійснити оплату за участь в цій конференції. Наступне питання. Якщо вартість матеріалів перевищує 20 тисяч гривень, то чи можна їх віднести на витрати спецустаткування? В чому питання? Питання в тому, що малоцінка або обладнання та устаткування, ціна, встановлена в бюджетній декларації, яка затверджується для кожної установи і організації. І в залежності від того, запитайте ваші організації, тому що здійснювати постановку на балансовий облік буде саме бухгалтерія. Яка сума поставлена в... Там стоїть, як правило, це мінімальна заробітна, яка діє з 1 січня поточного року. Але в деяких організаціях, тобто це надається право організації визначати цей поріг малоцінки. Вона може складати і 20 тисяч гривень. То це залежить від того, що позначити, яка сума позначена в бюджетній декларації вашої установи та організації. Наступне питання, п'яте. Чи може бути преміювання віднесення до графи надбавки та іншої оплати в економічному обґрунтуванні? Дійсно. Але, знову-таки, преміювання має бути чітко обґрунтоване, знову-таки. Ну, от ми беремо, припустимо, преміювання за високі, за що може взагалі преміювати? За високі досягнення у праці, за виконання обов'язків тимчасово відсутніх працівників, надбавку до посадового засаду за стаж роботи, за роботу з шкідливими речовинами. Тобто, і знову-таки, ми повертаємось до колективного договору, до частини колективного договору, чітко позначити межа такої премії. І ми дивимося, якщо ви можете обґрунтувати, що саме вам необхідно за виконання певних видів робіт, за інтенсифікацію праці, що зараз відбувається, тому що у вас йде скорочення термінів виконання вашого дослідження. Ви можете за інтенсифікацію праці виплатити премію, але розмір цієї премії необхідно, він має бути узгоджуватися з цим додатком до трудового договору, чітко позначені оці граничні межі. Наступне запитання. Якщо в установі відсутній внутрішній розпорядчий документ, який регулює розміри надбавок, ми спираємось на наказ МОН 557? Да, ви спираєтесь на наказ. Ну, мені складно віриться, що в частину немає додатку до трудового колективного договору і відсутній документ, або положення про преміювання. Тобто, йдіть краще до бухгалтерії або до фінансової служби. Якщо такого немає, ми регулюємось дією норми постанови 557 і, знову таки, зі всіма змінами та доповненнями. Знову таки, хочу сказати, що до нас надійшло 38 запитань на всі. Ну, я взяв перші 6 питань, які, ну, можу показати, які тут на... І для більш раціонального підходу, для того, щоб не витрачати час і вчасно підготувати відповідь на ці запитання, ми дамо доручення декільком нашим службам. Ці відповіді будуть підготовлені найближчим часом,
размещены на официальной странице Facebook в нашем фонде. И это будет быстрее, чем я сейчас каждое питание буду зачитывать и спробовать надать на него ответ. Якщо підсумовуючи, я хотів би сказати, що в цьому році фонду дійсно дуже складно дались ці бюджетні призначення на фінансування наукових досліджень і розробок за конкурсом 2020 та 2021 року. Тому що на сьогодні ставляться інше завдання, і, як ви знаєте, було оголошено новий конкурс, який пов'язаний з тими науковими дослідженнями і розробками, які потребують воєнний час та повоєнну відновлення. Але ми маємо виконати свої зобов'язання. І ці зобов'язання ми маємо виконати, чому ми так наполегливо підходимо до цієї кошторисної частини наших договорів. Тому що держава потребує коштів. Кожна копійка, яка витрачається сьогодні в державі, має бути ефективно спрямована на отримання конкретного результату. Не може бути стуці паперу, не може бути лише звіти. Має бути конкретний науковий результат, який буде корисний як для теорії та практики і сучасної України. І тому ми знову-таки звертаємося, Національний фонд досліджень звертається до вас з розумінням поставитись до того підходу, який ми зараз застосовуємо к проведенню договірної роботи. Ми виходимо виключно в ваших інтересів. І керівництво фонду багато зусиль доклала наша наукова рада, Ольга Олександрівна особисто, скільки їй вартувало того, щоб дійсно ці кошти були закладені в цьому році і були профінансовані проекти 2020-2021 року. Тому я раджу вам, по-перше, прийняти ті зауваження, які попередньо надійшли від наших кураторів проєкту, і вчасно подати договори, тому що ми плануємо, що з 1 травня ми вже розпочнемо фінансування наших наукових досліджень і розробки. Наскільки вчасно ви впораєтесь з підготовкою ваших пропозицій, підготуєте обґрунтування, тим скоріше ми зможемо приступити до їх опрацювання і винести комплекс на ці питання на розгляд нашої наукової ради. На цьому в мене все. Бажаю всім перемоги, миру та того, що наука відбулася в Україні і відбулася саме через ті наукові дослідження, які ви зараз здійснюєте в цих умовах. Дякую за увагу. Дякую, Андрій Олегович. Шановні переможці, на цьому наш вебінар закінчений. Дане відео ви зможете також переглянути додатково на Facebook-сторінці Національного фонду досліджень України та в мережі YouTube, теж на офіційному каналі. Посилання ви знайдете на нашому офіційному веб-сайті. Всім дякую, до побачення.